Актуальність обліку водних ресурсів та очищення стічних вод – такі питання стали головною темою міжнародної конференції, що пройшла сьогодні у Харкові. На заході обговорили, як використати європейський підхід в реалізації екологічних проєктів в Україні. Проблема екологічного стану водних об'єктів є актуальною для всіх водних басейнів України. У більшості з них вода 4-го та 5-го класу якості, а це означає, що вона забруднена або брудна. Проблема ускладнюється ще і нераціональним використанням водних ресурсів, що в подальшому може призвести до нестачі питної води. Одним із актуальних питань, що обговорили на конференції, стала реалізація проєкту по установленню лічильників, що дозволять вести облік використання води. На первый план сейчас выходит задача по установке домовых приборов учета. Это никоим образом не снимает необходимость установки квартирных приборов учета, потому что это единственный способ населению отстоять свои коммерческие интересы. Потому что подход предполагается следующий. Будет установлен домовой прибор учета, и вот все, что этот прибор покажет, разделят между жителями данного дома. Поділитися досвідом приїхали і експерти з екологічних питань з Польщі та Німеччини. У країнах ЄС люди дуже відповідально ставляться до чистоти води, розповідає представник польської компанії Роман Дріпс. Вже більше 15 років вони п'ють воду просто із крану, бо впевнені в її якості. Розвиття іменно в області водоснабження, каналізації, примінення нових технологій у нас как-то удачно развивается. Мы приняли решение некоторые из этих мыслей показать, поделиться опытом. Я думаю, что самое главное – это информация о технологиях. Это с одной стороны, а с другой стороны – это указання дороги організаційних рішень. Обговорили під час конференції і проблему стічних вод та прийшли до висновку, що на всіх підприємствах необхідно встановити локальні очисні споруди та припинити скидання відходів в мережі міської каналізації та водойми. Погіршення стану водних об'єктів, які є джерелом питного водопостачання населених пунктів, обумовлене тим, що більшість очисних споруд в Україні знаходяться у непридатному стані, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергій Магдисюк. Ми зараз уділяємо цьому теж увагу, виділяємо гроші з обласного бюджету, там, де є многоквартирний житловий фонд небольшой, до 10 домів, там ми ставимо малі модульні очисні. В прошлом году это было в Чепиловском районе и в Боровском районе. Там, где большие очистные, как в Лозовой, в Первомайске, в других больших городах, там идем по пути реконструкции существующих очистных с применением современного энергоэффективного оборудования. Отже, щоб ситуація в регіоні не погіршувалася, необхідно раціонально використовувати водні ресурси, а саме забезпечити всі населені пункти приладами обліку та сучасним обладнанням очистки стічних вод. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.